Олексій у Черкасах нині рідкий гість. Співак живе у столиці, гастролює Україною і з концертами буває і за кордоном. У вільний від сольних виступів час співпрацює із Ані Лорак та Тіною Кароль. Щоправда, віднедавна для вокаліста номером один є участь у проєкті «Голос країни». До Черкас Мартиненко приїхав на зустріч із фанами. Прийшли підтримати мене, це були і друзі, і просто якби люди, які мені равнодушні моє творчество, і люди, які навіть мене не знали. Ми поговорили, попели. Армія шанувальників творчості Олексія новобранцями поповнюється щодня. У соціальних мережах онлайн-дружби зі співаком прагнуть сотні користувачів. Льоша намагається відповісти кожному. Спілкування із прихильниками для нього вкрай важливе. Утім, як і з зірковим тренером Стасом П'єхою. Ну, во-первых, он мой там более-менее ровесник, да, чуть-чуть старше. Во-вторых, у него очень похожее со мной музыкальное мышление. Мы с ним созваниваемся, списываемся в социальных сетях, он мне постоянно помогает там в развитии. Діалог між тренером і вокалістом склався. Товариські стосунки між учасниками проекту також. За словами Олексія, голосисті хлопці та дівчата підтримують одне одного. Дух конкуренції прокидається тоді, коли на кону подальша участь у шоу. На «Голосе країни» вообще с волнением справиться нереально. Я на самом деле очень ровный человек в плане эмоциональном. То есть меня очень тяжело вывести из равновесия. Но вот как показывают батлы, честно, я не мог, ну, не мог с собой совладать. Від минулої неділі долю учасників проекту вирішують не тільки зіркові тренери, а й телеглядачі. Олексій неабияк розраховує на підтримку земляків. Уважаемые друзья и поклонники мои, поклонницы в частности, 24 июля я буду выступать на прямом эфире. Пожалуйста, поддержите меня, если кто может, отправляйте за меня смс. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.